Привет, зовут Дима Бартман, и сегодня я буду тем танком шпиона, той танк шпион есть. Ладно, я покажу. Загрузиться. О, я же подключил. И вот. Можно поднимать и впускать. Убить фото, снимать видео. Вот все рабеше той танк. Он пал и кулаче сюда заехал и пал. Ой, раб. А то кнопка, я зараз вам покажу. Тут коли виконаєш телефон вперед, назад, то він їде вперед, щоб вперед. А що назад, то назад. А повертаєш тако, як у гонках. І ось ще 2 години заряджаєш. Його ще 2 години заряджати треба. І ще їздити треба, щоб був інтернет там. Ну і все показав про того танка. Если вам понравилось, натисните лайк. И всем bye. Bye.